Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» середи 25 листопада у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. Яким має бути бюджет 2016-го та що варто очікувати від скарбниць наступних 2 років? У Сопові вшанували подружні пари, які прожили 50 і більше років разом. Без даху над головою вже 12 років, пан Іван живе просто неба. Коломийські ліцеїсти продовжують підкорювати Європу. Тепер про це та інше більш детально. Яким має бути бюджет 2016-го та що варто очікувати від скарбниць наступних 2 років? Чи буде в Коломиї власна міська лікарня? Про це йшлося на засіданні новообраного виконавчого комітету Коломийської міськради. Більш детально у сюжеті. На засіданні виконкому 20 новообраних членів, один відсутній, бо захворів. Перше питання – це міський бюджет на наступний 2016 рік. 319 мільйонів 807 тисяч гривень – це мали бути б доходи і видатки зі скарбниці. Бюджет складається із загального і спеціального фондів, пояснила начальник фінансового управління Ганна Бакай. В бюджеті міста враховано чисельність населення, яка є на сьогоднішній день. Населення міста на сьогоднішній день складає 62,2 тисяч населення. На день працездатне населення – 37,700, тобто ті, які заробляють на бюджет. Перебуває на обліку безробітних – 1200. Пенсіонерів 14 600. На 16 рік ми плануємо трошки зменшення пенсіонерів. І мови до 30 років у нас 23 тисячі населення. Також впливає на дохідну частину міського бюджету. Також при формуванні бюджету беруться до уваги демографічні показники і навіть кількість розлучень та шлюбів. Дохідна частина бюджету розрахована на суму 98 мільйонів 121 тисячі гривень. Це на 22% більше, ніж торік, розповіла Ганна Бакай. Найбільший відсоток складає у дохідній частині бюджету податок на доходи фізичних осіб. Його ріст передбачається в сумі 28%. І плануємо зібрати 49 мільйонів 200. Поступає податок з доходів фізичних осіб до міського бюджету 60%. 40% йде в державний і обласні бюджети. Акцизний податок там просто заплановано в сумі 10,7% і планується витрати 15 мільйонів. Місцеві податки і збори. Ріст передбачається на 22,3% і планується зібрати 28,648 мільйонів. Спеціальний фонд складається із 26 мільйонів. Бюджет розвитку трохи більше, як 20 мільйонів. Це на 100% більше, ніж у 2015-му. Завдяки, зокрема, продажу земельних ділянок. У нас місто може зібрати 191 мільйон у 2016 році. З них до державного бюджету 76 мільйонів. Що складає майже 40%, обласний бюджет 16,8 мільйона і місто збирає у міський бюджет, поступає, це половина 98. Ми надходження до бюджетів різних рівнів, ми бачимо, що державний бюджет 40%, міський бюджет 31,3% і обласний 8,8%. Натомість Коломия отримає дотації та субвенції з державного і обласного бюджетів на суму понад 195 мільйонів гривень. На ці гроші може розраховувати і медицина. Тому головний лікар дитячої лікарні і депутат обласної ради Олег Токарчук сподівається на справедливий розподіл коштів. Якщо звернутися до бюджетного кодексу України, то медична субвенція вона створена для того, щоб рівномірно поставити всі заклади рівномірні умови існування. І тому ми будемо просити надзвичайно як виконком міської ради, так і виконком районної ради, так і районної ради, і міську раду, щоб медична субвенція, яка приходить до нашого регіону, розподілили в чесних умовах по заробітній платі, ніж працівниками первинного і вторинного рівня. До членів виконкому звернулися і представники профспілкових комітетів Коломийщини. Проте міський голова нагадав, на виконкомі розглядають лише проект бюджету. Рішення приймають депутати Коломийської міської ради на засіданні сесії. Проте, аби не було суперечок, Ігор Слюзар назвав альтернативу. Все-таки гроші надані Коломийській міській раді на утримання медичних закладів розвернути міську центральну лікарню на ті гроші, що дає субвенція. І сьогодні ми прийшли до юридичного де-факто рішення створення міської і районної лікарні. У бюджеті передбачені гроші не тільки на утримання медичних закладів, а ще й реорганізацію та приведення до нормативу чисельності ліжкового фонду, розповів міський голова. Знаєте, що мені сказали медики в нашому рідному, в вашому рідному міністерстві? Інших грошей не буде. І коли ми аналізували цифру, яку сьогодні дали субвенцію, ріст її є 8%.
при збільшенні мінімальної зарплати 13%. Тобто гроші на реорганізацію і приведення структури медицини вже не передбачено. Міністерство охорони здоров'я інакшої структури не бачить. І коли хтось говорить про 40 чоловік, на жаль, ця цифра, щонайменше в 10 разів менше від того, що передбачає структура по охороні здоров'я. Я мав на увазі скорочення. Це болісний процес. Зберегти це неможливо. Неможливо. Хто ту реформу затіяв? Коломийська міська рада? Та ми впиралися всіма ногами, щоб не створювати первинну медицину. Хто нас переконав? Керівництво як обласне, так і районне. Що це треба робити? Щодо можливого створення міської лікарні, то Ігор Слюзар запевнив, медики там працюватимуть теж місцеві, тому матимуть роботу і згідно з реформою будуть забезпечені зарплатою. Коломийською міжрайонною прокуратурою забезпечено повернення із незаконної оренди майже 20 гектарів землі. 24 листопада 2015 року виконано судове рішення у справі за позовом Коломийської міжрайонної прокуратури про повернення до державної власності земельної ділянки площею 19,5 гектарів та вартістю понад 700 тисяч гривень. Підставою для звернення до суду стало те, що одна із сільських рад з району прийняла незаконне рішення про надання агроформуванню в оренду земельної ділянки площею 19,5 гектарів. Так, при наданні землі в оренду не дотримано конкурсних процедур, не розроблено проектно-технічної документації, а договір оренди належним чином не зареєстровано. На даний час рішення суду виконано в повному обсязі. Землі сільськогосподарського призначення передано в землі запасу сільської ради, повідомляє прес-служба прокуратури Івано-Франківської області. У Сопові вшанували подружні пари, які прожили 50 і більше років разом. Таких міцних сімей у селі 14. Найбільш досвідченою є родина Йосипа та Софії Ющаків, що прожили в парі 70 років. Вдячне весілля. А стали на рушничок щастя молодята ще в далекому 1948 році. Захід провели у місцевому будинку культури. Прийшли привітати ювілярів не тільки родини, але й просто мешканці населеного пункту. Запросили на дійство і знімальну групу нашого телеканалу. А починалося все як на справжньому весіллі, колись 50, а може й більше років тому. Пари проходили під спеціально зробленими воротами, які в народі називають каблукою. Їх зустрічали весільні музики з хлібом та медом. Подружжя одне за одним заходило до зали. Серед тих, хто був головним героєм дійства, і сім'я Дрібнюків. Парасковія та Василь щасливо мешкають разом уже понад 50 років. Кажуть, чого тільки в житті і не було. Познайомились, і це по путі, по дорозі. Куди йшли? Розкажіть. З роботи, а він їхав теж на роботу, він був воєнний, а я працювала тоді в енерго. Ну і так, знаєте. Випадково. Випадково. А от випадково, ви щасливий? Ви? Та вже, ну а куди діватися? 52 роки. А що, ти не був щасливий? Ні. Ваше найбільше щастя в житті? Ну, це найбільше щастя в житті, це в мене діти. Діти у мене дуже, чемні, як сказати. Діти. Чемні. Чотири. Четверо дітей, два хлопці, дві дівчини. Внуки є? Є внуки, є правнуки вже в мене. Шість правнуків маю, я можу всім гордитися. Пані Парасковія каже, що хоча вона і інколи ревнувала чоловіка, однак за 52 роки жодного поганого слова від нього не почула. А молодим парам радить господиня кохати один одного, а не слухати пліток із боку. Чоловіка ревнували? Ревнувала трохи. Ну, як? Розкажіть. Ну, дитя не може бути. Ну, як ревнувала? Ревнувала, десь затримався, ревнувала, десь... А так переважно то не дуже, бо ми всюди ходили. По весіллях ми всюди разом, ходили. А ви дружину рівнували? Ні, Боже упаси. А вона собі робила це, ой, так, я не рівнувала, це факт. Розумієте, що навіть така була справа, що ну, як, доносили це, ой. Їду я машиною, я робив на колхіді, їду я машиною, підбираю жінку, я приїжджу, ти, в общем, по дорозі ти висадив, приїжджу додому, на кого ти віз.
І що, дістали? Ну, а як же? Ви знаєте, як сказати вам, ми жили непогано. Я прожила з ним 52 роки, я від нього не бита. О, що характерно? Я молодим сім'ям би побажала, щоб вони менше слухали, менше бачили, менше сприймали то все, що хто буде збоку казати. Бо знаєте, була я в молодості, і я все сприймала. Додому приходили, казали, там твій чоловік то повіз, а твій чоловік то повіз, а твій чоловік там є. Ну і з цього є в хаті суперечка, відки що, куди. Але я би хотіла, аби ці молоді сім'ї це нічого не слухали. А хто краще розкаже про життя батьків, як не рідна невістка? Галина Дрівнюк вважає батьків свого чоловіка найріднішими для неї людьми. Можу з упевненістю сказати, що наші батьки мого чоловіка – надзвичайна пара. В цьому я пересвідчилася ще після того, як померли, на жаль, швидше мої батьки. Вони повністю замінили мені батька і матір. А тим часом у будинку культури перед подружжями молоде покоління розстелило рушники, на які вони ставали понад 50 років тому. Далі були подарунки від рідних та близьких, ну і, звичайно ж, не могло обійтися без першої весільної гуцулки. Священники благословили свято, а потім у залі залунало гірко. Істопова, Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК». Без даху над головою вже 12 років. Пан Іван живе просто неба. Чи то пекуче сонце, чи лютий мороз. Автобусна зупинка на вулиці Степана Бандери стала для чоловіка домівкою. Досі живий лише завдяки небайдужим людям. До нас у редакцію звернулася пані Олена. Жінка мешкає неподалік вулиці Степана Бандери і майже щодня, кілька років поспіль, бачить чоловіка, який живе на автобусній зупинці. Я ходжу тут по цій вулиці часто і бачу таку нещасну людину, як оцей Іван. І він тут сидить уже 5 років, як літо, так і зиму. Зима, немає де ночувати. Ночує він ось тут, у четверта школа, за четвертою школою, там розвалений будинок. І він там якось приспосаблюється, пересидить ніч, а днем уже він тут сидить. Ну це ж не скотина, це ж людина, це ж не собака. За границею собак ліпше дивляться за ними, ніж у нас оце за такими людьми. Не стикався з такими речами. Дуже часто людині подобається такий стиль життя просто. І він просто сам не хоче, скажімо так, кудись іти в якийсь там будинок, де він може перебувати в такому плані. Пан Іван уже 12 років живе просто неба, працювати не може через проблеми зі здоров'ям. Чоловікові важко ходити. Досі живий лише завдяки небайдужим людям. От уже дякуючи людям, ну більше немає нікому. Десь колись приносять, поможуть, а так то нема нічого. У перелом порвання хилої зв'язки ще. Ну а коли падав, зміщення 3-5 кільця позвоночника. А так, вроді, нову скласти склали. Відносити гіпс відносив, зняли, а ходити не можу. Я стою, вона током б'є. Ну я її просто не відчуваю, та й все. Незважаючи на офіційну прописку, пан Іван до рідної оселі потрапити не може. Адже право власності на квартиру має колишня дружина, яка вигнала його з дому, ділиться чоловік. Не цікавиться їх долею батька рідний син. А чому так сталося? Бо після травми зламав ногу там. Ну і жінка сказала, що чоловік мені такий не потрібен, мені потрібен мужик здоровий і зрушима, а каліка їй не потрібна. Ну от і з тих пір все почалося. Навіть узимку чоловік сидить на засніженій лавці у літніх кросівках. До геріатричного будинку потрапити не може, адже йому лише 49 і жодних доходів немає. А групу інвалідності йому не надають, мовляв, неблагонадійний. Для того, щоб попасти в геріатричний будинок, треба мати пенсію. А я ж не маю ні пенсії, ні групи, нічого. Медицина, як ви знаєте, прекрасно у нас. То, що написано в Конституції, це дійсно немає ніякої. Як мені об'яснила одна лікарка, що папір може все витримати. Там написано одне, а робиться зовсім інакше. Один раз прийшли, це років 3 назад, з соцебесу. Сказали, що до них поступила інформація, так і так, де проживати. Я кажу, от. Вони пішли, узнали, кажуть, ну та що, у вас є син, у вас є діти.
Вони мали б вас забезпечити, та все, розвернулися і поїхали. Жити просто неба пан Іван не хоче. Сподівається, що все ж таки отримає місце у геріатричному будинку, незважаючи на бюрократичні перепони. Коломийські ліцеїсти продовжують підкорювати Європу, беручи участь у міжнародних проектах. Так нещодавно здобули перемогу в українсько-шведському проєкті та завоювали звання «Школа сталого розвитку». Також юні коломияни відвідали міжнародний з'їзд лідерів учнівського самоврядування у Словаччині, а ще стали учасниками тренінгу навчальної програми Європейської комісії «Етвінінг». Коломийський ліцей працює у цільовій програмі, у якій є 9 проєктів. Один із найбільш актуальних має назву «Ліцей – мій дім і я господар в нім». Над ним розпочали працювати 5 років тому. Основна мета – вчитися заощаджувати та берегти ресурси, починаючи з власного дому і всієї держави. За цей час було багато заходів, і така посилена робота надихнула ліцеїстів взяти участь у аналогічних міжнародних проєктах. Найбільш зацікавив українсько-шведський. Тому ми взяли участь у проєкті «Школа для сталого розвитку». Це проєкт українсько-шведський, який працює на теренах України вже 6 років. Цього року відбулися підсумки цього проєкту, трьохрічного такого. Ми 3 роки в ньому працювали, працювали дуже плідно. Підсумки конкурсу підводилися майже рік. Ми чекали на результати, і в результаті ми маємо зараз звання «Школа сталого розвитку». Ну, так хочеться деколи трошки похвалитися, бо це єдина школа Івано-Франківської області, яка вийшла. Із усіх шкіл України – це 23 школи. Засновники проєкту, які приїхали у Київ вітати переможців, повідомили, що Коломия їх приємно здивувала. У природничо-математичному ліцеї роблять більше, ніж автори запланували у проєкті. Тренери захотіли вчитися вже у коломийських вчителів. Нас ця перемога дуже обнадіяла, окрилила, тому що вміння заощаджувати газ, воду, тепло – а також нести ці зернинки знань до своїх батьків у своїй оселі, дають дуже великі перспективи. Згідно з проєктом, у ліцеї проводять уроки сталого розвитку і в початкових класах, і у старших. Тому на наших уроках і на виховних годинах, на виховних заходах ми проводимо різні тренінги, яким чином економити ресурси, що для того, щоб почистити зуби, не обов'язково, щоб 5 хвилин текла вода з умивальника. Якщо вийшов з ванни, то потрібно вимкнути за собою світло, тому що з одного боку це є навантаження на бюджет сім'ї, з іншого боку, це є навантаження на бюджет країни і це є неекономне витрачання ресурсів. Знову ж таки, в межах цієї програми ми провели акцію по озелененню нашої території. В рамках цієї ідеї в школі проводимо політику по розділу сміття. Тобто одне сміття, яке придатне для переробки, в нас є різні контейнери і ми сортуємо сміття. І вони, бачачи ці заходи в школі, вони так само приходять додому і вчать своїх батьків. Це є дуже великий плюс для нас, тому що наші зусилля є немарними, вони десь там відкладаються, і наші діти – це є наше майбутнє, і тому як ми їх виховаємо, так ми будемо жити далі. У 2005 році заснували навчальну програму «Етвінінг» та відповідну інтернет-платформу. Це зроблено, аби школи Європейського Союзу могли співпрацювати. 2 роки тому до цього проєкту приєдналася і Україна, незважаючи, що не входить у ЄС. Вчителям запропонували заповнити анкети та пройти онлайн-тести. Згідно з результатами, визначили список освітян, які братимуть участь у цій інтернет-платформі. З Коломийського ліцею обрали 3 педагогів, заклад долучився вже до 11 проєктів. Більше того, отримав право самостійно створювати нові програми. Нам дуже приємно, що наш проєкт Global Kitchen, який ми працювали з учнями минулого року 9 класів, а тепер вже 10-класники, став проєктом травня місяця, в нас тут є перемога, ми якраз приїхали з Києва і діти отримали цінні подарунки і цей проєкт був відзначений, діти працювали. Зокрема, в цьому проєкті ми співпрацювали з Італією і з Турцією, з вчителями. У рамках проєкту проводили онлайн-тренінги, конференції, відеоуроки за допомогою скайпу. Все англійською мовою. Це вдвічі корисно для учнів. А ще така співпраця сприяє популяризації України на міжнародному рівні. В рамках даного проєкту учні мали змогу розповісти про себе, про свої національні страви та культуру харчування. Цей проєкт згуртував нас як команду, яка прагне до спільної мети, стало для нас своєрідною подорожю. І, на мою думку, найцікавішим з усього було
праця в програмі Воки, де ми робили свої відеоролики над запропонованою нам темою. Ми спілкувалися з однолітками з таких країн, як Італія та Турція. Ми гордимося нашими результатами, адже ми стали переможцями місяця. Ми знайшли багато нових друзів, які ми спілкуємося дотепер по соціальних мережах. Ці проекти дали для нас змогу вдосконалити свої комунікативні навички з англійської мови. А ще коломийські ліцеїсти відвідали міжнародний з'їзд лідерів учнівського самоврядування, організований ЮНЕСКО, який проходив у Словацькій Республіці. Це була не тільки освітня подорож, а й культурна, розповідають діти. У нас проводились тренінги лідерства заради успіху. Нас навчали, як розвинути собі лідерські якості, як спрацювати з команді, як йти до своєї цілі. Також ми ознайомились з дуже багатою культурною спадщиною Словаччини. Ми побували в дуже багатьох містах і місцях, захищеним ЮНЕСКО. Дуже багато столичних пам'яток, дуже багато цікавих дітей, з яких ми зустріли, більша частина з яких була з Запоріжжя і з Києва. Мені запам'ятались дуже наші курси лідерства. Вони, правда, навчили мене багатьом речам і доповнили мої знання про деякі мої здібності, про інших людей. Знання, отримані на з'їзді, вже розпочали втілювати у ліцеї, вчать однокласників розвивати лідерські здібності. Це, кажуть, потрібно, аби будувати нову країну. Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК. Що таке ароматерапія та що вона лікує, як правильно підібрати парфуми та як створити приємний аромат в оселі чи гардеробній, афродизіаки, міф чи реальність? Про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики». Дивіться о 20-й годині сьогодні на НТК. Телефон прямого ефіру 38 000. Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт. 26 листопада на площі перед Писанкою з 12 до 17 години відбудеться хендмейд-ярмарок. Тут ви зможете придбати вироби із глини, новорічні прикраси, чай, каву та різноманітні солодощі. За вилучені гроші придбають подарунки для дітей із малозабезпечених сімей. І завтра в прямому ефірі поспілкуємося із першим заступником голови Івано-Франківської обласної ради Олександром Левицьким. Підведемо підсумки роботи ради за останні 5 років. Телефон прямого ефіру 38 000, початок о 20-й годині. І на сьогодні все. Нагадую, вся інформація є на сайті телеканалу НТК, також звучить в ефірі радіо Сяйво 106,8 FM. Отож, прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин, миру та спокою. Побачимось.